З нами на зв'язку Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, доброго дня. Доброго дня. Чи маємо ми оцінювати форму чи окремо зміст висловлення народної депутатки? Чи все ж таки це має бути єдина оцінка і форма, і зміст водночас? Як от Роман Семенуха каже, не треба звертати на форму, треба звертати на зміст. І яка форма відповідальності має бути за такі висловлювання, на вашу думку? Повністю погоджую з позицією Зеленського, що вона повинна покинути посаду цього комітету. В ідеалі вона повинна бути виключена з фракції, краще вона склала мандат. Це абсолютно нацистське висловлювання. Пан Семенуха відверто бреше. Я вам скажу чому. Абсолютно ніяк чого вона не заслужувала. Вона навіть підтримувала. Я відверто, я передивився цей запит, це раз. Ніде в Європі і навіть в Сінгапурі цього не робили, але вона з задоволенням про це говорила. Це два. Пан Семенуха бреше, коли говорить, що у нас система стимулює, щоб тільки заради народження. В дійсності таке було, коли за Ющенка одразу ж виплачували. Було таке. Але вже давно існує система, коли виплачується поступово батькам ця допомога, і вона не така велика. Я не знаю, звідки це пан Семенуха, він начебто юрист, чи хто він там, да, говорить відверту маячню, коли говорить, що безпосередньо дитині. Як новонародженій дитині можна давати гроші? Це раз. Якщо до 18 років вона є неправоздатною, є офіційними опікуни батьки. Тому абсолютно нацистське висловлення пані Третьякова, вона не вперше таке вже підтримує, такі антисоціальні. В дійсності зараз я тут погоджуюсь з профспілками, тому вона повинна покинути посаду, краще скласти депутатський мандат, щоб не ганьбити слуг народу і Зеленського. Ну, тут же ще пан Семенуха сказав про те, що окрім того, щоб цькувати і критикувати, варто ще й подати своє бачення, як виправити цю історію, пов'язану з соціальними виплатами, скажімо так, недоцільними, з його точки зору теж, там треба виправляти ситуацію. Тож, хто має цим займатися, на вашу думку? Чи варто зараз на часі цим займатися дійсно? Пан Семенуха замість того, щоб нацистів підтримувати де-факто там, да, тому що тільки Гітлер займався стерилізацією там, да, подав би власне бачення там, да, як він говорить. Це раз. По-друге, для того у нас проблема не в соціальних виплатах там, да, а проблема, що вони маленькі. Це раз. У нас не працює промисловість в нашій країні. Це два. І займатися треба економікою. Це три. Тому відверту маячню він несе, і ця фракція «Самопоміч», вона завжди таку маячню несла і в парламент. Тарасе, я розумію, що ми, ані ви, ані я, не володіємо точними цифрами, скільки зараз отримують мало забезпечені сім'ї. Я володію, почекайте, я володію, у мене дитина народилася, ви мені не дали я знаю, договорити. Як виплачується. О, добре, дякую. Тоді нам допоможіть і роз'ясніть ситуацію глядачам. Ви говорите, маленькі соціальні виплати, наскільки реально утримати на них сім'ю, оці багатодітні, які отримують, тому що... Нереально. Нереально. І про які суми йдеться? Давайте хоча б так. У яких межах тисяч? Ну дивіться, коли там є там допомога по дитині, у мене народилася дитина там десь 4 роки тому, якщо не помиляюся, десь 1000 чи 1500 на місяць сплачувалася ця допомога, тобто вона не одразу ж виплачувалася там, да? Це більше такі символічні гроші, ну як для мене, я достатньо заробляю, але для більшості людей це непогані в дійсності гроші. Дозволяють там закуповувати памперси, особливо з малозабезпечених сімей, забезпечувати годівлю дитини, якщо там молока у матері немає. Тому в даному випадку абсолютно антисоціальну політику, яку пропонує пан Семенюк і пані Третьякова. Ну, на жаль, я так розумію, що фінський варіант соціального забезпечення і про народжені дитини взагалі, як такі, ми не можемо собі зараз дозволити. По факту, поки грошей немає, ну, тому так, що так. У нас але приклад достойний, я так думаю, що його варто розглядати. Ну, якщо є таке бажання, пане Тарас, як ви думаєте? Економіка повинна працювати в першу чергу, а не називати, вибачте, людей з малозабезпечених сімей низькосортними, це розділення по сортах. Я дивився то відео, воно однозначно. Ніяких там не було засуджень. Стерилізація, це вона сказала, із задоволенням, згадуючи, що там десь в Британії, чого немає ні в Британії,
ані в Сингапурі. Це вона відверто брехала там. Да? І пан Семенюк краще б передивився і захищати нацистку в такому вже розумінні, менше б займався маячнею. Ну і дійсно оцінка якості людини в залежності від того, скільки грошей отримують її батьки, ну не зовсім можливо доречно, варто тут оцінювати з інших позицій. Це недоречно, це неприпустимо, неприпустимо особливо для голови комітету з питань соціальних. Так, ще, я ж та, ну от про те, що ми робимо акцент. Пане Тарасе, і що можна ще одне маленьке питання, тому що ви все ж таки політтехнолог, ну просто цікаво, що це відео з'явилося, воно було вже з 26 травня, тому Галина Третьякова його у себе опублікувала як перше джерело. Чомусь воно виникло, це випадково, що саме вчора, коли виник скандал з Корнієнко і з Арахамією, з Сосною і з іншими там прикладами епітетів. Це от випадково? Чому тоді воно не вибухнуло? Ну, я, знаєте, не говорив тут про випадковість. Мабуть, може, це тільки потрапило профспілкам на очі. Вона ж там говорила ще одним великим діячем Миловановим, який теж поділяється погляди і зруйнування трудових прав в Україні, і зруйнування профспілок, щоб їхнім роботодавцям краще було звільняти людей без будь-яких вихідних допомог і так далі. Там, да? Тому це система, і вони разом з Миловановим, це система, їх треба прибирати. От і все. Правильно Зеленський робить, що вимагає від неї відставки, тому що неприпустимо тримати таку людину на чолі комітету. Що ж, ми вам дуже вдячні за те, що долучили.